Отже, з точки зору астрології, березень 2016 року надзвичайно цікавий і складний місяць. Чимало астрономічних подій, які з точки зору астрологів дуже впливатимуть і впливають на наше життя. Саме про це ми і поговоримо з гостем нашої студії. Отже, раду вам представляю Олександра Дудюка, астролога. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, чи правда, що березень дуже складний місяць? Ну, певною мірою так, тому що з фактично з середини березня у нас йде такий коридор затемнень, так? Починаючи з приблизно з 18 градусів риби, закінчуючи вже певною мірою в Овні. Цей період захоплює і кінець астрологічного року, і початок нового астрологічного року, і сонячне затемнення, і місячне затемнення. І люди, які народилися... Це впливає на... Це все впливає, так. Впливає на всіх, але більш за все це впливає на людей, які народилися саме в цей період. Так. І от з точки зору астрології, затемнення завжди вважається чомусь так, от люди кажуть, що щось погане. Так? Насправді це речі пов'язані з людськими цілями і минулим. Тобто, це ще кармою називається. Так? Тобто те, як на терезах зважується те, що людина зробила, і те, що вона планує зробити. Тому в період сонячного затемнення, людина має планувати майбутнє, але не робити різких кроків. Так? Отже, сонячне затемнення спостерігали 9 березня. Так, 9 березня. І досі ця подія впливає на нас? Я вам більше скажу, що сонячне затемнення впливає за 2 тижні до його початку і протягом ще місяця, навіть більше, після його завершення. Це в нього такий діапазон впливу. Так. Як же воно впливає? Впливає, я вже вам почав розповідати про те, що задіюється, по суті, вибір людей. От те, що вони робили раніше, вони якби пожинають плоди цього всього. Особливо це на місячне затемнення дуже яскраво проявляється, а на сонячне більше вони планують майбутнє і закладають його. Але тобто оскільки ще, це все пов'язано... Ще не пізно планувати майбутнє. Ніколи не пізно планувати майбутнє, а просто щомісячне затемнення в даному випадку їх спонукає до чогось. Я просто знаю декількох людей, досить відомих людей, в тому числі і не в Миколаєві, а взагалі в Україні, в яких їх особисті гороскопи, це сонячне затемнення, потрапило дуже важливі точки. І в них почались певні зрушення. До речі, я про що це писав на Фейсбуці, на своїй сторінці. Місячне затемнення, воно ще попереду, 23 березня. Деякі люди вважають, що місяць навіть більше впливає на життя нашої планети загалом, ніж сонце, тому що ця планета ближча до нас і більше впливає. Ну, це з точки зору фізики, да? А з точки зору астрології, вони впливають дуже сильно обидва. Причому вони називаються зірками. Так от. І місяць теж зірка, але нічна. Тому більше це пов'язано з емоційною сферою, з сферою, пов'язаною з суспільством, з речами, які вже готові і на виході. Да? А сонце пов'язане більше з особистою мотивацією людини, і особистим зростанням, і тим, що вона особисто намагається робити. Коли вони взаємодіють, це дає якби таку суму подій, пов'язане з цією діяльністю. Ми ж живемо і всередині, і зовні, і наші внутрішні очікування, там, бажання і так далі, таким чином вплітаються в реальність. Ну, така от цікава форма. Тобто місяць вже також, це місячне затемнення, ця подія вже, якщо рахувати 2 тижні до події, і місяць після події, то вже почав впливати так. На... Можна сказати, що з початком сонячного затемнення включен цей коридор затемнень, і сонячне, і місячне діють одночасно, фактично. Що робити нам? Молитися. Так. Ну, в Слушна доброму порада, сенсі, так. Людина має провести певну межу і подивитися, що вона робила. В неї можуть з'явитися якісь речі, які нас доганяють її з минулого, і треба якось зробити якісь певні висновки, переоцінку. З іншого боку, так. Не з іншого боку, розпочався. Ну, тут співпало, да. А
взагалі треба робити плани на майбутнє і довго такі строкові плани, не треба очікувати, щоб зразу. З урахуванням минулого, так? Звичайно, ми ж таки живемо, у нас інакше не виходить. Ну я просто намагаюся сформулювати певні засади такі, робити висновки. На жаль, нас мало часу, так, ми не зможемо все розповісти в даному випадку. Люди можуть планувати майбутнє, але планувати його таким чином, щоб воно на декілька років вперед. Взагалі, затемнення від 3 до 18 років може закладати, навіть до 19 років може закладати події на майбутнє. Так нічого що, собі. Да, шановні друзі, плануйте, але не поспішайте. От, краще діяти вже після нового року, астрологічного нового року, який відбудеться з 20 на 21 березня. Березня. Ось ми і підійшли до наступної астрономічної і астрологічної події, як зустріч нового року за черговим календарем. Що це, що рік майбутній нам готує? Ну, і що це за подія така? Ми будемо знову зустрічатися під яким-небудь деревом, водити хороводи, палити свічки чи багаття? В давні часи були традиції зустрічати це сход зірки саме в цей день, до речі, сонця. Тому що вважалося, зі сходом сонця наступає новий астрологічний рік. Ну, ми як люди вже сучасні, по-іншому живемо. Тут саме головне, як людина взагалі планує своє життя. Знову ж ми повертаємось до цієї тематики. Тому що символізм початку нового року – це початок зодіакального знаку Овна, з якого начебто там прокидається все. Весна починається, люди і так далі, і так далі. Але кожна людина реагує на ці всі процеси по-своєму. І варто сказати, що затемнення це, яке відбулося, воно припадає на початок нового року, дуже індивідуально впливає на всіх людей, кожного по-своєму. Я навіть собі записав, що дуже важливо на тих людей, які народилися з 4 по 11 червня, з 6 по 12 вересня, з 6 по 13 грудня, ну і від цей період з 6 по 13 березня, вони всі найчутливіші до цього затемнення, яке відбулося, і в них можуть багато речей, які зараз ми про які говорили, відбуватися. Правда, вони можуть не зразу проявитися, але закладати ці події вони вже можуть зразу. Нічого собі. Ну, я вам так скажу, що фактично на всіх людей це затемнення впливає, просто на кого більше, на кого менше. Це залежить від того, в яку чутливу точку гороскопу, особистого гороскопу, трапляє це затемнення. Ось цей новий рік – це також те саме підбиття підсумків і плани на майбутнє узгоджуються і з тими подіями, про які ми говорили. Звичайно. Новий рік астрологічний – це новий рік космічний, тобто де співвідносяться ритми космічні і земні. Так? І що дійсно треба підводити підсумки і планувати новий рік. Ну, в нас три нових роки. Так? Першого, потім східний і новий рік астрологічний. Ще за старим стилем. Ну, так що для любителів зустрічати новий рік ми даруємо ще одну можливість. Так. І ще одна подія, яку я б хотіла встигнути оглянути, це день весняного, ну, весняне рівнодення. Це і є початок нового року астрологічно. Так. Так. Нічого не переплутали, все, так. Все врахували. Так. І це є так звані кардинальні точки екліптичного зодіаку. День весеннього рівнодіння, осіннього рівнодіння, літнього сонцестояння і зимнього сонцестояння. Недаремно і святки, і Івана Купала, вони пов'язані з цими точками, як пиками сонячної активності. Ну що ж, робимо висновок. Все буде добре. Головне, чудовий висновок. Головне задуматися над собою, простити образи, спланувати майбутнє і робити добрі справи. Дякую, Олександре. Шановні друзі, прислухайтеся до порад знавця і будемо планувати тільки хороші справи. Сподіваємося, що наші плани дуже скоро стануть реальністю.